наступному році у Кіровограді обіцяють почати реконструкцію арки, що по вулиці Колгоспна. Такі плани має міський голова Андрій Райкович. Цей об'єкт надзвичайно важливий для міста, переконаний мер. Пропускна спроможність проїзду під аркою – це багаторічна проблема Кіровограда. Реконструкція ж дозволить розблокувати транспортне навантаження на цьому відрізку дороги. Підрядників для виконання робіт обиратимуть ретельно. Імовірно, це не будуть кіровоградські спеціалісти. У зв'язку з будівництвом необхідно також готуватися до перенесення інженерних мереж, що розташовані в зоні арочного перекриття, зазначив очільник міста. Це пам'ятник архітектури, арка. Піднімайте проєкт, який був, є він у нас, так? Цей проєкт, його треба піднімати, його треба переглянути, треба збирати, які необхідно ради. Ми будемо думати з Любов'ю Тимофіївною, як розпочати фінансування, але виважено, копійка до копійки, не дайте Господі, хтось на цьому заробить. Це проблема всього міста Кіровограда на протязі багатьох-багатьох десятиліть.